СБУ встановило більше ніж 3,5 тисячі організаторів та учасників фейкових виборів РФ у тимчасово окупованих регіонах України. Служба безпеки проводить масштабну роботу з викриття організаторів псевдовиборів на тимчасово окупованій частині України. За попередніми даними, Кремль планує провести фейковий плебісцит на початку вересня цього року. За результатами оперативних заходів, СБУ встановила особи понад 3,5 тисяч колаборантів та їхніх російських кураторів, які беруть участь в організації незаконного голосування, а також кандидатів на цих псевдовиборах. Використовуючи фейкове голосування, країна-агресор сподівається легалізувати своїх ставленників в окупаційних органах РФ у тимчасово захоплених районах Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей. Встановлено, що представникам так званих виборчкомів загарбники обіцяють грошову винагороду у розмірі від 10 тисяч російських рублів. Щоб створити видимість виборчого процесу, Кремль доручив своїм гауляйтерам забезпечити максимальну явку місцевих жителів до місць голосування. Так, наприклад, у Бердянську російські загарбники та їхні поплічники змушують головних лікарів медичних установ направляти для участі у фейкових виборах 100% медперсоналу. Крім цього, рашисти планують проводити подворові обходи помешкань місцевих жителів для збору підписів за потрібних кандидатів. Збір голосів планують проводити у присутності озброєних представників окупаційної поліції РФ. За всіма викритими фактами тривають розслідування у межах кримінальних проваджень, розпочатих слідчими Служби безпеки за 2 статтями Кримінального кодексу. Це стаття 110 «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України», а також стаття 111 прим. 1 «Колабораційна діяльність». Наразі СБУ документує злочинну діяльність усіх ідентифікованих організаторів незаконних виборів для їх притягнення до відповідальності. Разом з тим, Служба безпеки закликає громадян України, які перебувають на тимчасово окупованій частині нашої держави, не брати участь у фейковому плебісциті і тим самим не діяти на користь агресора.